Це «Суспільне». Хмельницький. Моя співрозмовниця Марина Куриляк, кураторка університету третього віку при Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Мої вітання, пані Марино. Доброго дня. Як працює університет третього віку зараз? Хто навчається у цьому закладі та для чого люди поважного віку приходять в університет? Про це розпитаємо пані Марину. Отже, 1 вересня уже майже як місяць було тому, а заняття почалися 1 вересня, як в усіх закладах? Ні, заняття розпочалися лише нещодавно. Всі закінчили свої побутові питання. Ми узгоджуємо розклади, звичайно, з викладачами, так як вони також мають свої офіційні місця роботи. І впроваджуємо, і щотижня запускаємо нові і нові групи. Тобто для ваших слухачів от ті можливості, які дає університет, це вже після того, як буде зроблена головна робота на дачах, десь на присадибних ділянках. Так. Зараз вони вже навчаються, так? Так. Скільки цього року прийшло на навчання слухачів? А вже близько 300 осіб подали заяву на навчання саме в цьому навчальному році. Чи є серед них люди, які приїхали з інших регіонів? Так, ми приймаємо, і до нашої даної програми можуть долучитися внутрішньо переміщені особи. Ви працюєте уже з 2017 року, так? Так, і коротенько розкажіть, з чого починали і що зараз, до чого прийшли, до яких результатів? Ще до 2017 року так діяли в нас певні гуртки, їх була невелика чисельність, але попит зростав. І за підтримки мера міста Олександра Самчишина у 2017 році запрацював потужний проєкт «Університет третього віку». Це соціально-педагогічна послуга. Розпочинали з 16 факультетів, груп було близько 50. А щороку, збільшуючи чисельність, збільшувався попит, пропозиції, впроваджували нові напрямки. І таким чином загальна чисельність осіб на сьогодні вже доходить до межі 1500 осіб. Це ті люди, яких можна вважати випускниками цього закладу. І студентами, і випускниками, і слухачами. Так, їх по-різному називають. Тому давайте ще спинимося на тому процесі. Ви вже завершили набір, чи ще можна подати заяву? Ні, набір триває, адже до певних напрямків можна долучитися протягом року. Якщо там, скажімо, вивчати комп'ютери і смартфони, бажано, звичайно, від А до Я, то такі напрямки, як хореографія, заняття в групах малювання, можна і долучитися і протягом року. Ваші слухачі, слухачі університету третього віку, вони дисципліновані, сумлінні чи прогулюють заняття? Ми все-таки відмічаємо по графікам присутність. Нам потрібно слідкувати за наповненістю групи, за актуальністю даного напрямку. Тому бажано, звичайно, рекомендуємо їм не пропускати. А не відраховуєте? Ні. За пропуски? З розумінням ставимось. Так, і, напевно, для того, щоб бути дисциплінованим і сумлінним, треба, очевидно, дуже виважено і усвідомлено зробити вибір, щоб подобалося, напевно, навчатися. От ви знаєте, я для себе, готуючись до нашого інтерв'ю, я для себе так відзначила, на мій погляд, три причини, з яких люди поважного віку, третього віку йдуть на навчання до університету. Перше – це, звісно, нові знання, нові корисні навички. Я не за важливістю, я просто перелічу. Друга причина – це спілкування, бо не всім його вистачає. Люди часто бувають одинокі, самотні, живуть так, самотні. І третє – це реалізація свого потенціалу творчого, показати свої, відкрити, напевно, здібності, і для цього є можливості, потім ми ще повернемося до цього. От із цих трьох позицій, з цих трьох причин, можливо, я не всі врахувала, яка найголовніша, яка є причиною йти
до університету? Об'єднаю всі три. Навчання впродовж життя. Також це, я не знаю, важливе спілкування. Зараз підтримка емоційна, психологічна, дуже важлива. І, звичайно ж, всі хочуть і своїм досвідом поділитись, адже чомусь можна і навчитись, а чимось можна і когось навчити. Зараз такі нелегкі часи. Майже рівно рік тому ми з вами зустрічалися у студії Суспільного. Ви розповідали про досягнення, про те, що є такі плани розширити, відкрити філію. Чи розширили ви свої площі, чи відкрилася філія, і як ви пристосували навчальний процес до реалій? Розширили, вперше, це перелік наш факультетів. Якщо, нагадаю, починали з 16, долучалися нові було і 19, на сьогодні це вже 24 факультети, напрямки, дисципліни, їх можна теж назвати по-різному. Ну і людям віддалених мікрорайонів стала ця послуга доступнішою. Це були і мікрорайон Раково, Гречани, центр. У центрі багато проводили заходів. Але є такі реалії нашого часу – це карантинні обмеження, це введення воєнного стану. Ми під це підлаштовувалися, і основним зараз вагомим чинником, який нас задовольнить навчальний процес – це наявність укриття в приміщеннях, де проводяться навчання. Тобто це єдине місце в приміщеннях територіального центру? Приміщення територіального центру, да, має укриття. Тому, щоб були в безпеці наші слухачі і слухачки, мусимо поки що пристосуватися, проводити заняття саме у нас. Ваші слухачі з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну і з введенням воєнного стану, хтось залишив навчання? Так, відомо. І, звичайно, ми комунікуємо з нашими слухачами, викладачі з ними зв'язуються, це і вайбер спільноти в нас. Повідомляли, що так, люди в стресових ситуаціях, вони хотіли і покидали наше місто. Хтось до рідних їхав, хтось, звичайно, хотів свою сім'ю тримати в безпеці. Ви мали з ними зв'язок, а чи не ділилися вони тим, як знадобилися ті знання, які вони встигли отримати в університеті, можливо, на чужині, десь за кордоном? Так, в нас одним із популярних напрямків – це є вивчення мов. Отже, польська мова, німецька, англійська, і дані навики їм ось і знадобилися, перебуваючи за кордоном. Про стресовий стан. Його відчувають не тільки молоді люди, не тільки люди поважного віку, всі відчувають, але ще раніше, ще навесні, здається, ваші слухачі долучилися до такого творчого проєкту, вони прикрашали стіни будівель на території територіального центру, вони малювали мурали. І ділилися з нами тим, що це якось їх заспокоювало, їх приводило в якийсь такий більш-менш спокійний стан. Якось вони боролися зі стресом. Наскільки ви бачили, що це дійсно творчість їх рятувала від стресу? Рятує і продовжує рятувати, тому що не тільки створення муралу, вони і вдома малюють, і надсилають ці роботи. Ну, як скажемо, арт-терапія. Досить дієвий метод. Навчання у вас відбувалося на території за умови наявності укриття. Чи плануєте ви якось модернізувати навчальний процес і перевести на онлайн навчання, тим більше, що комп'ютерну грамоту вивчають у вашому університеті? Так, маючи досвід роботи в карантинні обмеження і зараз у воєнний стан, ми все-таки прислухаємося до побажань і ось запропонували курс психології проходити як онлайн, так і бути очно присутніми. На вибір. Так.
Скільки факультетів можна відвідувати одночасно? Ми пропонуємо хоча б спробувати почати з двох. Звичайно, є і групи, які зараз менш затребувані, можна долучитися і до них. Все це вирішується в індивідуальному порядку в залежності від побажань наших слухачів. Це коштує якихось грошей? Ні, дана програма безкоштовна. Лише потрібно дотримуватись декількох умов. Це для осіб похилого віку, пенсійного віку. Має бути подана документи, письмова заява, паспорт та пенсійне посвідчення, що це підтверджує. Підтверджує хмельницьку прописку, а також, якщо це внутрішньопереміщена особа, то бажано з довідкою внутрішньопереміщеної особи. Скільки таких людей, які приїхали? По моїй статистиці вже більше 15, а то й 20 осіб долучилися з інших міст. Я цікавилась перед 1 вересня, тоді говорили про 10 так. чоловік. Тобто збільшилася так. кількість і сподіваєтесь, ще хтось буде? Так, до нас нещодавно приходили волонтери з організації «Я Маріуполь». Вони досить зацікавилися даним навчанням, тому що вони досліджують різні напрямки, як для діток, так і для молоді, для ось людей похилого віку вони віднайшли досить, ну скажімо, в нас багато перспектив. Ось будемо співпрацювати. Ще вас запитаю про вік. Вік треба бути досягти певної вікової межі, чи достатньо мати просто пенсійне посвідчення? Йдемо на зустріч, розглядаємо всі ситуації індивідуально, тому що людина може зараз потребувати як-не-як, а ми будемо відмовляти, це буде негуманно з нашої точки зору. Можливо, після того, як подивляться наше з вами інтерв'ю, люди пенсійного віку, поважного віку, виявлять бажання навчатися, прийти до вас, куди звертатися? Це Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування. Дякую вам за розмову. Прошу. Дякую. Нагадаю, ми спілкувалися з Мариною Кореляк, кураторкою університету третього віку при Хмельницькому міському територіальному центрі соціального обслуговування. Дякую. Дякую.